Добрий вечір, шановні колеги, хто приєднується. Зараз ми почекаємо декілька хвилин, хто там ще має до нас приєднатися. Цей святковий вихідний день, хто активний і хоче вчитися, а не відпочивати з друзями. Тому там, сідайте зручненько, робіть собі поки чай, чи наливайте лимонад, достатньо жарко. У нас в Києві жарко, не знаю, як в інших регіонах, але думаю, що приблизно та сама температура, тому чекаємо ще декілька хвилин. Для тих, хто вже приєднався, поставте, будь ласка, плюсик, якщо мене чутно і видно. Вітаю тих, хто вже є. Дякую. І із тих, хто приєднався, якщо ви представляєте медичний заклад, напишіть, будь ласка, з якого ви міста і яку посаду або ваш профіль, або посаду, яку ви займаєте в медичному закладі, щоб я могла якісь, можливо, більш цікаві для вас кейси приводити, як приклад. Рада вітати Вінницю. Так, ще хвилинку чекаємо. Дякую тих, хто активні пишуть. І так, якщо до нас щойно хтось приєднався, будь ласка, поставте плюсик, якщо вам гарно, мене чутно і видно. Якщо ні, напишіть в чат і вам напише адміністратор, і ви спробуєте вирішити ваші проблеми. І напишіть, будь ласка, з... Дякую. Звідки ви, яку медичну установу ви представляєте, можливо, вашу або посаду, або ваш профіль, щоб розуміти, що для вас цікавіше. Добре, я думаю, що ми будемо починати, щоб не затримувати вас. Наш вебінар розрахований на півтори години з відповідями, з питаннями-відповідями, але я буду намагатися якомога продуктивніше і сконцентрованіше вам подати інформацію, щоб ми встигли за годинку розглянути основні моменти, які я підготувала. Звичайно, що все неможливо. І якщо буде якихось багато запитань, тем, які нас будуть цікавити, ми просто заплануємо з вами ще один вебінар вже по специфічним тематикам. Я не буду сьогодні зупинятися на тому, хто такі ЛГБТ, що за люди туди відносяться, яка історія, там, термінологія, тому що я думаю, що люди, які сьогодні приєдналися, вони так чи інакше розуміють, про яку категорію населення ми сьогодні будемо говорити. Тому я буду направляти інформацію лише на якісь практичні рекомендації щодо теми нашого вебінару, але якщо раптом я вживаю якісь терміни або слова, що вам не зрозумілі, будь ласка, пишіть в чат або в питання, є окрема вкладочка питання, і я буду обов'язково на них відповідати. Також, якщо є якісь питання, які для вас важливі, а я їх не торкаюся у сьогоднішньому вебінарі, ви їх теж, будь ласка, задавайте, і я або дам на них відповідь, або сконтактую вас з людьми, які можуть дати відповідь на це питання, щоб це було професійно.
І так, ми з вами говоримо сьогодні про доступність медичного закладу для ЛГБТ-пацієнтів. Чому я собі дозволяю про це розповідати? Бо так склалося моє життя, що вже більше 10 років я тісно пов'язана з такою категорією населення, як представники ЛГБТ-спільноти. Я психологиня, тренерка, кандидатка психологічних наук і 8 років офіційно співпрацюю з благодійною організацією «Точка опори» громадської організації. І в нас уже 7 років є такий проєкт, який називається «Дружній лікар», мета якого – надати доступні медичні послуги для представників ЛГБТ-спільноти. Послуги без стигми, без дискримінації, рекомендація лікарів, які будуть надавати ці послуги і якісно, і толерантно. І за рахунок цього зменшення розповсюдження і різних хвороб, що передаються статевим шляхом, і взагалі благополуччя і там психічного, ментального представників ЛГБТ-спільноти. Тому якісь кейси, що я буду розповідати, або там приклади, я буду таку загальнюючу інформацію, звичайно, подавати, але вона із практики нашої роботи, роботи точки опори, безпосередньо проєкту дружнього лікаря і моїх колег, і нашої практики роботи з медичними закладами і нашої практики роботи з пацієнтами або клієнтами, які приходять, розповідають. Тобто ми знаємо про потреби спільноти і будемо говорити трошечки, можливо, від імені спільноти. І так, перше, що б я хотіла вас запитати, як ви думаєте, для чого медичному закладу бути дружнім до ЛГБТ? Як правило, всі лікарі на тренінгах мені говорять, ми і так дружні, ми всіх лікуємо, ми всіх приймаємо, ми всім надаємо медичну допомогу. Боже, Львів, Вінниця, як приємно. Всі наші міста, де якраз присутні дружні лікарі, з ким ми зараз активно співпрацюємо, рада вітати вас, колеги. Так, напишіть мені, будь ласка, для чого ж медичному закладу бути дружнім? Як ви думаєте? Поки ви пишете, я почну розповідати свою теорію, для чого бути дружнім. Звичайно, фахівці медичної сфери дають клятву Гіппократа і апріорі мають надавати медичну допомогу всім людям без виключення. Але стаються такі випадки, коли через, ми переглянемо там перелік моментів, які можуть бути, через неприйняття представників ЛГБТ-спільноти і певне своє ставлення або проєкт цього ставлення, представники спільноти або не отримують медичну допомогу, або отримують її неякісно, або або бояться навіть звернутися за допомогою. Зараз, коли в нас відбувається реформування медичної сфери, і кожен заклад зацікавлений в тому, щоб до нього прийшли пацієнти, уклали, наприклад, декларації з сімейними лікарями, або взагалі обслуговувалися в їхньому закладі, бо від цього буде залежати фінансування закладу, заклади стають зацікавлені в привабленні клієнтів. І от, від 4 до 7% населення України, а за деякими даними і 10% належать до представників ЛГБТ-спільноти. І, звичайно, вони звернуться до закладу, який вони знають, що він дружній апріорі, і вони отримують там свою допомогу. Тобто це майже 10% клієнтів або пацієнтів, які до вас прийдуть. Крім того, у цих потенційних ваших пацієнтів є рідні і друзі, які для яких також буде цінність толерантного ставлення до їхніх рідних дуже близькою. І знову ж таки, рідні і друзі ваших потенційних клієнтів з ЛГБТ-спільноти прийдуть до вас. Таким чином, близько 30%
Пацієнтів ви можете залучити, лише показуючи свою відкритість до представників до різних груп населення і показуючи свою толерантність. Тому що толеруючи якусь одну із груп, що представлені в українському суспільстві, ми насправді вчимося толерувати і інші. Ми приймаємо різноманіття нашого соціуму. Да, дякую за ваші коментарі, розуміння клієнтів, допомога їм. І так, є певні ще специфічні медичні потреби, про які ми поговоримо. І знаючи специфіку ваших клієнтів, ви зможете, або пацієнтів, ви зможете її надавати. І так, завжди кажуть на тренінгах, так, що нікого ми не дискримінуємо, дискримінації до представників ЛГБТ-спільноти немає, але за дослідженнями представники ЛГБТ-спільноти говорять інше. 39% зазначають про неприйняття власними сім'ями і близькими. І якщо я боюся або маю досвід неприйняття найрідніших, то, звичайно, я вже буду боятися відкритися лікарю. 30% зазнавали нападів і фізичних ушкоджень через те, що вони є представниками спільноти. Звичайно, це все і на їх психічний стан відкладається, да, на ментальне здоров'я, і на те, як вони себе поводять в медичних закладах. 21% піддавалися дискримінації на робочому місці, і 37% ЛГБТ-підлітків пропускають, наприклад, навчання в школі через те, що вони належать до ЛГБТ-спільноти і бояться цього булінгу, цькування. Це загальна статистика. І щодо медичних закладів. 11% зазначали, що лікарі, знаючи, що вони є, якщо знають, що перед ними пацієнт є представником ЛГБТ-спільноти, починають застосовувати додаткові засоби захисту, наприклад, одягати подвійні рукавички. 12% зазначали, що медики починали звинувачувати їх у проблемах зі здоров'ям. Наприклад, а що ви там звучать фрази, а що ви хотіли? Ви ж гей, або там трансгендер, або лесбійка. Дуже там іноді гінекологи лесбійкам кажуть, що ви собі думаєте. Вам потрібно там народжувати, займатися сексом з чоловіком, це впливає на здоров'я. Хоча ніякої кореляції між сексуальною орієнтацією і здоров'ям, і репродуктивними функціями абсолютно не існує. І 11% зазначають, що лікарі вживають грубу і образливу лексику, ставлять некоректні запитання. Я думаю, що якщо розділити цей показник, то буде набагато більший відсоток. Тому що якщо лікар апріорі знає, що перед ним представник ЛГБТ-спільноти, він може собі дозволяти більш стримувати, наприклад, лексику, але питання він тоді, він не знатиме, які коректні питання ставити. Тому цей показник може бути ще більший у відсотках. І як же ж, який взаємозв'язок взагалі цієї стигми? Стигма – це взагалі таке навішування ярликів, коли ми через те, що представник людина є представником певної групи, ми відразу вирішуємо, там, на що має хворіти ця людина, або який в неї стиль життя, професія. Тобто ми відразу за однією якоюсь характеристикою робимо собі там картинку, ким є людина, або як вона живе, що абсолютно не пов'язано з реальністю. А дискримінація, коли ми ще певні дії робимо або не робимо відповідно до людини. Наприклад, не надаємо медичну допомогу, бо людина є представником ЛГБТ-спільноти. Або відмовляємо в якіснішій медичній допомозі. Інколи зазначають, що деякі медичні заклади подвійну оплату, там, якщо послуги платні, ставили подвійну оплату за послуги, якщо це були представники ЛГБТ-спільноти. Так? Тобто, представники спільноти, боючись стигми і дискримінації, відчувають постійний хронічний стрес. Через це в них можуть з'являтися певні проблеми з психічним здоров'ям. Це може впливати на їх фізичне здоров'я. Але через страх цієї стигми і дискримінації вони не будуть звертатися за допомогою, будуть тягнути до останнього, або не будуть мати доступу до якісної медичної допомоги. Яскраво це проявляється, наприклад, у трансгендерних людей, коли просто не всі фахівці
можуть надати їм потрібну медичну допомогу, яку саме я трошечки розкажу. І так, коли представники ЛГБТ-спільноти звертаються до медичного закладу, вони насправді остерігаються розголошення своєї сексуальної орієнтації. Бо так буває. Я маю надію, що зараз ні, і особливо там в наших партнерах в центрах по тестуванню такого немає. Але дуже часто було, що коли представники ЛГБТ-спільноти, зокрема чоловіки, що займаються сексом з чоловіками, як медична група, приходили тестуватися на ВІЛ, вони називали певний код, а ви знаєте, що є кодування пацієнтів. І далі іноді медичний персонал дозволяв собі або некоректну лексику, або там на весь коридор кричати і розповідати, хто до них прийшов, або там підзивати якось їх з певної термінології. І, звичайно, людина вже закривалася, не говорила, хто вона є, приходячи туди, або знаючи такі історії, або вже наступного разу не приходила на тестування або за медичною допомогою до цього закладу здоров'я. Представники спільноти побоюються насправді розказати, що вони належать до ЛГБТ через те, що можуть отримати неякісну медичну допомогу. Ну, я там, наприклад, лікар чи лікарка як особистість не знають нічого про ЛГБТ, або не сприймають через власні стереотипи і будуть певним чином відноситися до пацієнта або клієнта. І деякі клієнти бояться отримати відмову від гомофобно налаштованих медичних працівників. Звичайно, що для більшості з вас, я впевнена, що ті люди, які на сьогодні присутні на вебінарі, це думаючі, освічені люди, активні, якщо ви в вихідний день приєдналися до вебінару. Але бувають дуже різні кейси. Я пам'ятаю кейс із своєї практики, який дуже-дуже давно відбувся, більше 5 років тому, коли так сталося, що через певні життєві події один із клієнтів дружнього лікаря нашого, саме моїх, як психолога, була спроба самогубства і приїхала швидка медична допомога на цей виклик, і лікар дозволив собі некоректні зауваження щодо пацієнта. Уявіть собі ситуацію. Людина щойно намагалася покінчити життя самогубством. Да, клієнт потім дуже жалкував і говорив, що там не розумію, що на мене знайшло, але приїжджає швидка, надаємо першу медичну допомогу, і лікар починає з ним розмовляти. І чомусь в розмові він його запитує, а ви не із цих, не із геїв? Ну, звичайно, лексика там була трошечки інша, я собі не дозволяю таку використовувати. І, бо якщо із них, то я більше з вами розмовляти не буду. Я вважаю, що в такому випадку некоректно взагалі говорити про сексуальну орієнтацію, бо тут вона не мала ніякого значення для надання допомоги. І як себе почуває ця людина, якій так погано, в неї стрес, в неї щось таке відбувається в житті, що вона щойно намагалася з ним попрощатися, а тут їй ще звертають увагу на її сексуальну орієнтацію. Звичайно, недопустимо. Тому цей страх є у багатьох представників і представниць ЛГБТ-спільноти. І так, звичайно, що не завжди і не у всіх лікарів ми говоримо про свою сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність, але є певна специфіка. Найбільша специфіка, звичайно, у людей, які належать до трансгендерних людей. Там ми маємо мати спеціальні знання і підготовку медичну, щоб надавати допомогу. До речі, із анкет, із питань було питання, чи навчають в університетах специфіки роботи з представниками ЛГБТ-спільноти. На жаль, жоден університет в Україні на сьогодні не має ні такої програми, ні навіть теми в своїх підручниках.
іноді це як досі як розлад розглядається там в патологіях в курсі по сексології або девіантній поведінці, що є некоректним на сьогоднішній день і абсолютно не співвідноситься з дійсністю. Єдине, що ми знайшли, аналізуючи програми підготовки медичних фахівців з нашими колегами, ми знайшли тему ВІЛ, якій було присвячено аж 2 години з усього курсу підготовки. І в нас був досвід звернення до одного із університетів, що займається підвищенням кваліфікації медичних лікарів, коли ми пропонували курс по підвищенню кваліфікації, який би включав саме тематику, як працювати з представниками ЛГБТ-спільноти різним, так, чоловіками, жінками, трансгендерними людьми. На жаль, цей університет не був зацікавлений в включенні такого курсу до своєї програми. У нас була ідея навчити викладачів, які працюють в цьому університеті, щоб вони потім могли вчити там або студентів, або лікарів, які приїжджають на підвищення кваліфікації. Але поки що не всі розуміють важливість і що є дуже багато специфіки, яку потрібно вивчити саме в медичній сфері. І так, візьмемо групу трансгендерних людей, яка, ну, що стосується з медичної точки зору, має найбільшу специфіку, і ви бачите на слайді приблизний перелік, на що потрібно звертати увагу, або в чому є особливість роботи з трансгендерними людьми. Та трансгендерним потрібні фахівці, які вміють надавати кваліфіковану ендокринологічну допомогу, включаючи ведення небінарних клієнтів і клієнток. Наскільки мені відомо, сьогодні в Україні лише 3 фахівця пройшли таку спеціалізовану підготовку за кордоном. Звичайно, що вже були якісь тренінги і рекомендації в Україні, але саме сертифікованими є 3 фахівці. Дуже важливо, щоб урологи етично поводилися, гінекологи, проктологи, і знову ж таки були готові надавати специфічну медичну допомогу, наприклад, для людей, що практикують, якщо ми говоримо там про проктологів, анальний секс. Репродуктологи, обізнані в питаннях специфіки ведення пацієнтів на різних етапах гормональної терапії. Навчений середній медичний персонал, який саме, от, наприклад, в зверненнях, в толерантній лексиці, тому що медичний заклад, лікарня – це не лише лікарі. Це в комплексі вся система, починаючи від адміністрації, від рецепції, яка зустрічає пацієнта або клієнта, там медсестра і весь персонал, який є. І іноді, якщо навіть там з лікарями проводиться якась робота, то забувають про весь інший персонал. А ми говоримо, що якщо клініка дружня, то вона дружня, починаючи від адміністрації, там директора, власника або головного лікаря і закінчуючи медичним персоналом і обслуговуючим персоналом, там, який допомагає там підтримувати чистоту, наприклад, в медичному закладі. Кваліфіковані сексологи, психологи та психотерапевти, які вміють працювати з темою сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності в небінарному підході. Що таке бінарний підхід? Бінарний підхід говорить про те, що є лише чоловіки і жінки, такі дві крайні точки. Небінарний підхід, мультигендерний підхід. Він говорить про те, що між крайніми точками чоловічої і жіночої є ще цілий спектр різних гендерних ідентичностей. Що стосується сексуальної орієнтації, ми знову ж таки говоримо, є шкала Кінзі, яка говорить про те, що між абсолютною асексуальністю і абсолютною гетеросексуальністю теж є цілий проміжок різних проявів сексуальної орієнтації, сексуальності людини взагалі. І дружні терапевти та сімейні лікарі, які в процесі взаємодії будуть готові враховувати особливості та потреби трансгендерних людей і також і інших представників ЛГБТ-спільноти. Напевно, тут якраз зараз скажу, щоб не забути, що відповідно до медичної реформи України, я думаю, що вам це відомо, що зараз в пакет базових послуг сімейного лікаря включено і тестування на ВІЛ. Але ті наші дослідження, ті спілкування з медичними закладами, які ми проводили, не всі медичні заклади
готові надавати цю послугу або готові консультувати. Якщо ми будемо говорити про таку категорію населення, як чоловіки, що займаються сексом з чоловіками, які є уразливі до ВІЛ, то надзвичайно важливо є, щоб сімейні лікарі надавали цю послугу. І от якщо ви там чи не вмієте, чи боїтеся її надавати, чи у вас є якісь проблеми, там відсутність тестів, або ви не знаєте, що робити, якщо раптом у вашого пацієнта виявиться позитивний ВІЛ-статус. Будь ласка, не бійтеся, звертайтеся до громадських організацій, зокрема до нашої, до точки опори, до проєкту «Дружній лікар». Ми розкажемо, навчимо, адресуємо, переадресуємо вашого пацієнта і дамо алгоритм дій в такому разі. Якщо немає можливості протестувати, ви можете скеровувати до нас, до проєкту «Дружній лікар», який на сьогодні є в Києві, в Львові, в Вінниці і в Харкові, або в нас є нова прекрасна послуга – це тест поштою і самостійне тестування, де якщо ваш пацієнт боїться бути стигматизованим, або боїться комусь розповісти, що він є представником чи представницею спільноти, щоб його там не відкрили, ви можете йому розповісти, що він може чи вона замовити цей тест поштою, абсолютно анонімно прийде тест, і людина може або самостійно провести тестування, або під керівництвом нашої лікарки за телефоном. Знову ж, тести є за допомогою крові, які беруться, і за допомогою, взагалі, там, наприклад, зараз вже в Україні з'явились тести за допомогою слини, які можна робити, щоб безболісно, і навіть підліток може впоратися з таким тестом, там є доступна інструкція, і це не складно. Це так забігло наперед, щоб не забути вам це розповісти. І так, перешкоди отримання медичної допомоги для стигматизованих груп. Це страх стигматизації. Я дуже боюся, що я прийду в медичний заклад і через мій зовнішній вигляд або поведінку, або те, що я скажу, зі мною будуть некоректно поводитися. Будуть якісь принизливе, грузливе ставлення. Через власні стереотипи медичного персоналу. Стереотипи – це не так погано. І ми всі люди, ми всі стереотипні, ми не можемо без стереотипів. Це наша захисна реакція. Як правило, ми стереотипно відносимося до групи населення, яку ми не розуміємо, боїмось або не знаємо. Щоб побороти ваші власні стереотипи, що стосуються представників ЛГБТ-спільноти, я рекомендую вам подивитися декілька художніх фільмів, почитати достовірну, правильну там наукову літературу щодо ЛГБТ. Ще якісь питання задати, ми зараз теж пограємо там в міф і факт, але просто здобути інформацію, і це вже допоможе з вашими власними стереотипами попрацювати. І це вплине, звичайно, на вашу поведінку, коли до вас звернеться клієнт або пацієнт, який належить до ЛГБТ-спільноти. Наступною перешкодою є відсутність етичних принципів з боку медичного персоналу при роботі з пацієнтами, наприклад, використання некоректної лексики або осуджуючих поглядів. Представники спільноти, вони дуже чуттєві до навіть просто до слів, які ви використовуєте. І неправильно сказане слово, закінчення, на позначення когось із спільноти або опис вже дає сигнал людині, що тут не дружня клініка або не дружні фахівці, і я не буду відкриватися, я не буду розповідати, що я належу до ЛГБТ, а це може впливати на те, яку медичну допомогу треба надавати, або на якість послуг. І це нам не завжди, це може вплинути на надання медичної допомоги. Да? Тобто людина не все розказала, ви не знаєте, що треба перевірити, які скринінги треба зробити, або які послуги запропонувати, і це вплине на загальний стан здоров'я людини. Неінклюзивність процедур та бланків у медичному закладі, що маю на увазі? Труднощі при етапі оформлення медичної картки в реєстратурі. Наприклад, приходить трансгендерна людина, яка вже є в етапі переходу, тобто зовнішній вигляд може не відповідати
документам, які людина надає. І дуже часто для людини є травматичним використання її паспортного імені, тому що воно не збігається з тією гендерною ідентичністю, яку вона має. І можна просто розробити алгоритм в регістратурі, як це можна зробити. Так? Щоб там, наприклад, працівники регістратури не кричали на всю лікарню: «Це не ви, ви мене обманюєте, ви не співпадаєте з фотографією, ваш зовнішній вигляд». Просто пояснити їм, що так буває. От, що може таке бути, що на карті може бути зазначено два імені – паспортне і прийнятне для людини зараз в її гендері. І я думаю, що тут нічого складного немає. Насправді було б бажання медичного закладу і представників. Наступним пунктом може бути відсутність інформації та знань по роботі з деякими категоріями пацієнтів. Апріорі лікар, особливо якщо там є щось специфічне, він може не знати, як прописувати гормонотерапію, або на які скринінги треба відправити, або як спілкуватися, або там, якщо це психотерапевт, він може не мати досвіду роботи з клієнтами або пацієнтами, що належать до ЛГБТ. Тут немає нічого страшного, можна або відвідати спеціалізовані тренінги, чомусь повчитися почитати, або перенаправляти до фахівців, які вже мають досвід роботи з такими пацієнтами, клієнтами. І часто те, що зазначають трансгендерні люди, і це є дійсно проблематичним, це відмова в госпіталізації через відсутність спеціалізованих палат. Що мається на увазі? У нас діляться палати на чоловічі і жіночі. Коли людина знаходиться на етапі переходу, вона, там, наприклад, біологічна стать чоловіча, гендерна ідентичність жіноча, та, в яку палату відправляти такого, таку пацієнтку. Це може бути некомфортно для самої пацієнтки, якщо ми її відправимо в палату до людей з її біологічною статтю, і некомфортно для інших людей, якщо ми її направимо в палату за гендерною ідентичністю. Звичайно, тут мають бути окремі палати або взагалі індивідуальні, або спеціальні палати для трансгендерних людей. Особливо гостро це питання стоїть в психіатричних закладах, коли там раніше за протоколом треба було обов'язково пролежати на стаціонарі декілька місяців, зараз вже є не обов'язковий стаціонар, але все одно деякі психіатри рекомендують саме стаціонарне обстеження чомусь трансгендерним людям, і перебування в закладі є травматичним для пацієнтів. І так, зараз з вами пограємося, щоб ви не заснули, бо я так багато всього розповідаю. Я підготувала вам декілька тверджень про представників ЛГБТ-спільноти. Мені дуже цікаво, як ви вважаєте, це міф чи факт. Наприклад, перший – гомосексуальні люди хворі. Напишіть мені слово або міф, або факт, як ви вважаєте. Дякую, вже бачу перші відповіді. Яка в мене сьогодні підготовлена аудиторія. Так, дійсно, це міф, тому що відповідно до статистичного класифікатора хвороб, десятій реакції, хвороби гомосексуальності немає. Тому ми не можемо вважати це хворобою. І так, наступне. Сексуальна орієнтація – це вибір людини. Як ви вважаєте, міф чи факт? Факт. Добре. Тут я розповім вам різницю між сексуальною орієнтацією і сексуальною поведінкою. Сексуальна орієнтація – це більш-менш постійно в часі еротичний, романтичний, чуттєвий потяг людини до людей певної статі. Може бути своєї, може бути протилежної, і від цього буде залежати як ми ідентифікуємо сексуальну орієнтацію людини. Потяг – це внутрішнє відчуття, яке ми не контролюємо. Але в нас ще є сексуальна поведінка. Сексуальна поведінка – це весь
спектр сексуальних активностей, які людина використовує для задоволення своїх сексуальних потреб. Так от, сексуальна поведінка – це вибір людини, а сексуальна орієнтація – ні. Людина не може обрати сексуальну орієнтацію. Вона з нею народжується. Єдине, що, там, який вибір може зробити людина – це займатися там гомосексуальним чи гетеросексуальним сексом, да, взагалі дозволити своєму потягу бути і вихід чи ні. Але якщо людина постійно вдавить в собі свій потяг, це впливає на її внутрішній емоційний і психологічний стан, вплоть там до певних психічних моментів. Да? Тому людина сексуальну орієнтацію не обирає. Обрати вона може сексуальну поведінку. І це не тотожні речі, абсолютно різні. І так, третій пункт, а ви мені скажете, міф чи факт, трансгендерність – це модно. Тобто, насправді немає ніяких ідей, там, немає людей з трансгендерною ідентичністю, взагалі з питаннями ідентичності, це просто модно, і зараз про це багато хто говорить. Дякую. Міф. Дійсно, перехід і взагалі ті внутрішні відчуття, що відчуває людина, коли вона знаходиться в процесі прийняття своєї ідентичності, вони наскільки складні і емоційно, і психологічно, і скільки потім є і агресії зовнішнього оточення, да, що заради моди ти такого робити не будеш. Відповідно до статистики, близько 2% людей належать у нас до трансгендерів. Тобто людей, чиє гендерна ідентичність, як я себе відчуваю, не відповідає їх біологічній статі, з якою вони народились. І дехто з цих людей намагається оцю гендерну дисфорію зменшити шляхом там, переодягання, різних медичних маніпуляцій, гормонів, операцій, щось. А хтось просто це розуміє і ніяких маніпуляцій не робить, так і живе. Все залежить від вираженості цієї гендерної дисфорії, яка є у людини. І так, підлітки не можуть знати про свою сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність, то негативний вплив засобів масової інформації. Як ви вважаєте, це правда чи неправда? Те, що там у когось було питання про підлітків, я тут на нього і відповім. Так? Міф? Повторюю, підлітки не можуть знати про свою сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність, то негативний вплив засобів масової інформації. Четверте на слайді написано. І так, це дійсно міф, адже за дослідженнями, десь уже починаючи з 12 до 16 років, це середній вік визначення сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності людини. Як правило, відкривається людина, вперше комусь про це розповідає вже в 17-18 років, але знає або задумується про свою сексуальну орієнтацію і гендерну ідентичність набагато раніше. Якщо ми будемо говорити про гендерну ідентичність, то там може бути і 7-8 років. Просто дитина не відразу може зрозуміти, що з нею відбувається і чому саме вона там все погано почуває або якось некомфортно почуває. І так, п'яте. При правильних підходах і схемах лікування сексуальну орієнтацію можна вилікувати. Ой, прекрасно, всі знають, що це міф. Дійсно, сексуальна орієнтація не лікується. По-перше, це не хвороба. По-друге, немає жодної методики, яка б доказала свою ефективність. І будь-яка корекція сексуальної орієнтації вважається неетичною і взагалі вона має негативні наслідки на здоров'я людини. І так, шосте. У нас дозволені операції, у нас в Україні мається на увазі дозволені операції по корекції статі для трансгендерних людей. Правда чи міф? Або міф чи факт?
Не знає хтось? Прекрасно. Тоді ще буде щось корисне для вас сьогодні. В Україні дозволений перехід. В нас є протокол, який регулює цей процес. Для того, щоб людині розпочати перехід з біологічної статі в ту гендерну ідентичність, яка їй є комфортна, їй потрібно пройти певну комісію, отримати довідку від лікарів, розпочати гормонотерапію, пройти психіатра, і там далі вже рівень корекції буде залежати від того, що хоче сама людина. Та, там верхня операція, нижня операція – це вже не вибір людини. Не всі трансгендерні люди роблять операції. Хтось просто використовує гормонотерапію, йому цього достатньо. Хтось взагалі просто робить такий з допомогою одягу, зачіски гендерної вираженості. Свій образ більш наближений до того, який їм комфортний. З точки зору гендерної ідентичності, може ніякої корекції не робити, а якщо для людини це важливо, то може робити корекцію повністю, і включаючи верхню, і нижню операцію. В Україні це абсолютно дозволено, але для цього потрібно пройти спеціальну медичну комісію. Єдине, що мені здається, що не всі довіряють нашим пластичним хірургам, не всі саме звертаються у нас теж через сильну стигму і дискримінацію, бо некомфортно, да, від цього залежить твоє життя, твоє майбутнє, людині, яка тобі там розповідає, що ти правильно, неправильно живеш, звичайно, людина не піде до такого фахівця. І тому дуже мало фахівців, які в нас ці операції проводять. Часто для того, щоб пройти медичний огляд трансгендерній людині, доводиться звертатися до фахівців в різних куточках України. Там до сімейного лікаря в Києві, до гінеколога, теж є ж зараз в Києві або в Запоріжжі, до психіатра там ще в якомусь іншому місті. Тобто дуже важко знайти фахівців в тому місці, де живе людина. Звичайно, що якщо це Київ, тут трошечки простіше, більше організацій, більше фахівців, які вже навчені, обізнані в цій роботі. Але в Україні це можливо. І в нас є достатньо багато людей, які змінили стать, змінили документи, і, можливо, навіть серед ваших знайомих або ваших пацієнтів є такі люди, і ви про це можете навіть не знати. І людина через оцей страх, стигму і дискримінацію, вона вам не відкривається, не розказує, що вона є трансгендерна людина, а це може мати наслідки на її здоров'я. І останній факт або міф, ви мені зараз скажете, чоловіки, що займаються сексом чоловіками, статистична група, є групою ризику щодо ВІЛ-інфекції. Так, дійсно, це правда, що стосується медичних всіх рекомендацій, дійсно, чоловіки, що займаються сексом з чоловіками, є групою ризику щодо ВІЛ, тому що анальний секс є більш травматичний, ніж вагінальний. Але зараз потрібно вже дивитися, проводити нові дослідження, дивитися на статистику, адже так багато різних профілактичних програм направлено на представників, на чоловіків, що займаються сексом з чоловіками. І для інформування, і для профілактики, і для тестування, що дуже багато ЧСЖ є свідомими. Вони регулярно тестуються, вони використовують презервативи. Вони вже, і в нас зараз з'явилася програма ПРЕП. Якщо не знаєте, що таке, я поясню, напишіть, хто не знає. І тому цей показник, та, ми тримаємо, ну, тобто зараз в нього можемо впливати. Що ж стосується загального населення, знову ж таки, через стереотипи, коли люди думають, що ВІЛ обирає по сексуальній орієнтації, вони ведуть більш безпечний спосіб життя, не використовують презервативи, і це має наслідки на кількість людей, на статистику щодо ВІЛ у нас в Україні. Що таке ПРЕП? Пояснюю. ПРЕП – це спеціальна преконтактна профілактика. Це комплекс ліків, який зараз є в Україні, він доступний, його там можна купити, він рекомендований
для чоловіків, що займаються сексом з чоловіками, для працівників, здається, секс-бізнесу, для трансгендерних жінок. Тобто там є перелік груп ризику, для кого рекомендований ПРЕП, кому його рекомендовано вживати. Тобто якщо людина приймає цю профілактику, вона може займатися незахищеним сексом, і на ВІЛ-інфекцію вона на ВІЛ не інфікується. Але тут потрібно пам'ятати, що є ще багато інших хвороб, що передаються статевим шляхом, і від них ПРЕП не захищає. Але від ВІЛ захищає, його дієвість вже доведена, він вже давно використовується в Європі, в Америці, і вже, ну, здається, роки два використовується у нас. І зараз навіть є програми в деяких організаціях, коли ПРЕП надається безкоштовно, зокрема, чоловікам, що займаються сексом з чоловіками. Тому хто хоче, може звернутися в ці організації і отримати цю приконтактну профілактику. І мені здається, що деякі центри СНІДу теж, ви вже знаєте, так, є, надає, все знаєте, все прекрасно. І так, ідемо далі. Принципи консультування. Якщо ви подивитесь на принципи, то нічого в них такого унікального немає. Вони такі загальнолюдські, загальнопацієнтські. Але все-таки я на них зверну увагу, якщо ми говоримо про ЛГБТ. Перший принцип – це конфіденційність. Та ми нікому не розповідаємо про сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність наших клієнтів-пацієнтів. Створення привітної атмосфери. Да, це саме от боротьба з нашими внутрішніми стереотипами або їх розвінчування, коли ми зрозуміємо, що представники ЛГБТ-спільноти нічим не відрізняються від загального населення, немає від них ніякої загрози, немає там всі ті міфи, якими ця група обросла, називаємо це так, да, це все неправда, от, то нам буде простіше, ми будемо відкритіші, і ця привітна атмосфера, вона буде такою природньою, нічого не доведеться створювати. Безоціночне ставлення щодо сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності ваших клієнтів. Да, ми там, коли нам людина каже, що я гей чи лесбійка, ми там не змінюємо погляд, ну, понятно. Та ось так не робимо. Це не допоможе людині відкритися і відчувати себе спокійно. Наступне, пам'ятати про те, що не всі чоловіки, що займаються сексом з чоловіками, та жінки, що займаються сексом з жінками, ідентифікують себе як геї, лесбійки, бісексуали. Вони можуть просто говорити вам про одностатевий секс, але їхня сексуальна ідентичність буде іншою. Також пам'ятати про те, що не всі, ну, що сексуальна орієнтація – це не лише про секс. І людина може ідентифікувати себе як гей, або лесбійка, або бісексуал, не маючи навіть жодного сексуального досвіду. І ще один такий важливий пункт – це про те, що не всі чоловіки, що займаються сексом з чоловіками, практикують анальний секс. Це нам особливо там для профілактики важливо. Та? І не зовсім є коректним поділ ваших клієнтів на активних або пасивних. Це вже така застаріла інформація, це умовні сексуальні ролі, які насправді не є аксіомою. Кожна пара, всі партнери, вони мають різноманітне сексуальне життя, і кожен вже в своїй парі домовляється, як кому зручно, і які оці сексуальні можливості, сексуальні практики вони будуть використовувати для свого задоволення. Тому активних, пасивних партнерів, цю лексику, цей жаргон залишаємо там в далекому минулому. І так, поради, як же вам ставати цими толерантними, відкритими медичними закладами або лікарями там, чи представниками медичних закладів. Перше, це намагайтеся пізнати своїх клієнтів, а не їхню сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність. Бачите в них людей, а не орієнтацію або ідентичність. Намагайтеся вживати інклюзивну лексику. Я дам багато прикладів лексики, ну, наприклад, не питайте у людини, яка до вас зайшла, чи є у вас чоловік або дружина. Запитайте, чи є у вас партнер або партнерка. Таким чином ви вже оцим простим словом показуєте вашу відкритість до різноманіття світу і до того, що ви розумієте, що можуть бути різні варіанти.
Звертайте увагу на те, як людина описує власну ідентичність, і намагайтесь використовувати такий самий опис. Особливо, якщо ми говоримо про трансгендерних людей, які займенники вживає людина. Так, якщо вона, якщо ви бачите перед собою таку гендерну експресію, наприклад, фемінну, але людина вживає до себе чоловічий займенник, якщо ви там щось не зрозуміли, ви можете перепитати, ви можете запитати, як я можу до вас звертатися, який займенник комфортніше використовувати, і вже тоді відповідно до того, що просить ваш пацієнт використовувати. Це знову ж таки створить оцю таку позитивну атмосферу, цей комфортне середовище, де людина зможе відкритися і розказати вам, що її дійсно турбує. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного, перепросіть і знову ж таки звертайтесь. Але буває так, що лікарі принципово, незважаючи на те, навіть якщо пацієнт заходить і каже, я вас попрошу, там от в моїх документах написано так, але я вас прошу до мене звертатися. Ось так, лікарі принципово використовують паспортне ім'я або і стать, яка зазначена в паспорті, це дуже травматично для пацієнта, і він більше не повернеться до такого фахівця або не розкаже, що його насправді турбує. Та? І ми знову ж таки пам'ятаємо, що це питання людського життя. Наше якесь там, що ми хочемо, не хочемо, це питання кожного разу, це питання життя. Також намагайтеся не робити якихось стереотипів щодо того, як виглядають представники ЛГБТ-спільноти, як вони одягаються. Якщо ви знаєте одного представника або представницю ЛГБТ-спільноти, ви знаєте лише одну людину. І кожен новий ваш пацієнт або клієнт представники спільноти, вони будуть вас приємно вражати різноманітністю і нетиповістю. Не можна типізувати, да, що всі представники спільноти виглядають ось так. Це буде, знову ж таки, стереотипом. Так, які конкретні питання, які ви можете, там, не знаю, зробіть скріншот зараз собі екрану або запишіть гендерно-нейтральні питання, які ви можете взяти за звичку задавати всім своїм пацієнтам, і тоді, якщо серед них буде пацієнт, який належить до ЛГБТ, він зрозуміє, що з вами можна говорити відкрито, ви толерантні. Перше, чи перебуваєте ви в стосунках? Та? Не одружені, не маєте хлопця чи дівчину відразу такі, стереотипчик не грали, а перебуваєте в стосунках, чи є у вас сексуальний партнер або партнерка, яка гендерна ідентичність вашого сексуального партнера або партнерки, чи партнерів. Да? Пам'ятаємо, що може бути по-різному. Які види сексуальної близькості ви практикуєте? Як я можу до вас звертатися? Як мені можна вас називати, наприклад, якому особовому займеннику ви надаєте перевагу щодо звернення до себе? Це він, вона. От, наприклад, Центр контролю за захворюваннями США, він виробив такий принцип 5П. Як робити, приклад, збору анамнезу сексуального здоров'я для представників ключових груп населення, який буде абсолютно толерантним і не буде стигматизувати жодну представницю або представника. І це не лише про ЛГБТ, це набагато вже ширше, да, ми зараз говоримо. Я не буду зачитувати всі питання, буде запис відео. Ви можете зробити скріншоти екранів. Також це описано в пораднику «Дружній лікар», який є в доступі в інтернеті. Ви можете просто там бити «Дружній лікар», або я надам посилання, і там це буде описано. Перша П – це партнери. Та ви питаєте, ви практикуєте секс чоловіками, жінками, чоловіками та жінками. Скільки у вас було сексуальних партнерів, партнерів? Тобто ви відразу даєте оцю подвійність, що ви відкриті до одного, до іншого, да, там, за останній місяць, ну і далі питання ви бачите. Друга П – попередження вагітності для трансчоловіків. Чи використовуєте ви засоби контрацепції і які способи контрацепції ви використовуєте? Третє – профілактика і ПСШ. Що ви робите, аби захистити себе від ПСШ? Нічого складного, дуже просте питання, але не потрібно про нього забувати. Четверте – практики. Для розуміння вашого ризику інфікування на ПСШ мені необхідно знати, який саме статевий зв'язок ви мали. Чи практикували ви вагінальний секс, так, як часто? Чи використовували ви презервативи? Чи практикували ви анальний секс? І там, чи практикували ви оральний секс? Часто ви використовували презервативи?
І далі. І останнє, п'яте П – перенесення ІПСШ в минулому. Так? Чи були у вас діагностовані раніше, хто з ваших партнерів мав ІПСШ, чи вживали колись хтось з ваших партнерів наркотичні засоби, чи обмінювались ви або хтось із ваших сексуальних партнерів секс-іграшками, чи наркотичними речовинами, і чи у вас якась інформація з приводу ваших сексуальних практик, яку б мені необхідно було знати. Тобто ви там не допитуєте людину, да, говорите, що ви відкриті до будь-якої інформації, вона може з вами нею поділитися, чи він. І один із основних моментів, як ми можемо показати, що ми толерантні до ЛГБТ, пам'ятаєте, ми говорили, використання толерантної лексики, бо на це дуже реагують представники спільноти. І ви бачите некоректну форму і коректну. Тобто ми не говоримо там гомосексуалізм, гомосексуалісти, ми вживаємо коректну термінологію гомосексуальність, гомосексуал. Не говоримо, ви з цих, із нетрадиційних, тому що з точки зору традиції, історії, культури і гомосексуальні, гетеросексуальні контакти мають дуже давню традицію, і вони були завжди, тому вживання цього терміну є некоректним. Бажано говорити гомосексуальна орієнтація, гомосексуальність, бісексуальна орієнтація, бісексуальність. Не потрібно вживати сексуальні меншини, дійсно, за статистикою представників ЛГБТ, а саме геїв, лесбійок, бісексуалів, менше чисто статистично. Але коли ми говоримо, коли ми починаємо ділити людей на меншість і більшість, це не зовсім коректно. Люди себе, ну, тобто ми відразу зажимаємо якісь рамки, відразу створюємо тобто не створюємо цю ситуацію, в якій людина захоче, знаєте, відкритися. І, звичайно, ви бачите там наступний перелік взагалі некоректної термінології, яку не потрібно вживати. Абсолютно толерантними, коректними словами є гей, лесбійка, гомосексуальний чоловік або гомосексуальна жінка на позначення представників ЛГБТ-спільноти, якщо ми говоримо про їх сексуальну орієнтацію. Також ми говоримо трансгендер, трансгендерна людина, трансгендерний чоловік або трансгендерна жінка. Це, знову ж таки, коректні термінології. Є ще дуже багато ідентичностей трансгендерних людей, але ви можете вживати просто такий загальний термін трансгендерна людина або трансгендер. І там сьогодні я не говорю з вами про інтерсекс людей, людей, які народжуються з статевими ознаками і чоловіків, і жінок. Я думаю, що оце якраз медики точно знають по своїм підручникам, це вчать в університеті, і це називається гермафродитизм. Це теж некоректний термін, і на сьогодні вся світова спільнота, і Україна в тому числі, вживає вже термін інтерсекс. Які фахівці мають знати про певні особливості? Я зараз буду їх перераховувати, а ви мені напишіть тих, яких в списку немає, на вашу думку. Це обов'язково терапевт, або зараз давно сімейний лікар, уролог, є специфіка, проктолог, гінеколог, ендокринолог і онколог. Як ви думаєте, яким ще лікарям важливо знати про сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність їх пацієнтів? Так, варіантів поки що немає. Так? Дійсно, ми, наприклад, інфекціоніст, так, молодці, супер. Ми стоматологу не будемо розповідати про нашу сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність. Дерматовенеролог, молодці. Та всім в залежності від того, да, з яким зверненням ми прийшли медичний заклад. Але, як правило, особливо, якщо ми говоримо про сексуальну орієнтацію, про геїв, бісексуалів, там, лесбійок, люди дуже рідко розповсюджуються про свою сексуальну орієнтацію, боячись цієї стигми і дискримінації, і тому там, де навіть дуже потрібно, от в цих лікарях, яких я перерахувала, яких ви додали, навіть там не говорять. А я повторюю, що від цього залежить життя. Тому ми говоримо про створення цього толерантного закладу медичного. І
Чому це важливо? Бо якщо ми будемо говорити про трансгендерних людей, то були випадки, коли дійсно через те, що лікар, сімейний лікар або лікар, який вів людину, не знав, що це трансгендерна людина, це все закінчувалося летально. Наприклад, перелік профілактичних заходів, рекомендованих Всесвітньою професійною асоціацією зі здоров'я трансгендерних людей, які потрібно призначати трансгендерним людям. Да, ця інформація там корисна для сімейних лікарів, наприклад. Це онкологічний скринінг, тому що якщо людина робила операцію верхню або нижню, наприклад, трансгендерний чоловік, та йому потрібно перевіряти там груди або інші органи на те, чи не там можуть залишатися там онко, якісь клітини можуть утворюватися, обов'язково потрібно робити скринінг. Скринінг на ВІЛ та інші хвороби, що передають статевим шляхом. Клінічний аналіз крові, контроль глікемічного профілю, моніторинг гормональної панелі, контроль серцево-судинної системи, тому що людина приймає гормони, вони впливають на гормони приймаються пожиттєво, трансгендерні люди, якщо вони вже роблять перехід, і треба дивитися, як різні, як система організму реагує на гормони. І перевірка мінеральної щільності кісткової тварини, це клітини. Це такі медичні показники. Якщо для когось цікаво саме тематика трансгендера, у вас є на це запит, то ми запросимо вже лікарів, не тільки я про це буду розповідати, щоб вони вже могли говорити з вами медичною мовою і точково надавати інформацію, бо дійсно це дуже велика і обширна тема. Ну і от ви бачите, да, що більшість трансгендерних чоловіків не обирають повну операцію зі зміни статі, зберігають, наприклад, шийку матки. І там в певному віці всім в якийсь період часу потрібно проходити цей скринінг, але їм його ніхто не назначає, тому що не знають, що це трансгендерний чоловік саме. Вони самі про це не кажуть лікарям, бо бояться цієї стигматизації або дискримінації, і таким чином людина не отримує вчасну допомогу. Це фото реальної людини, яка, на жаль, через невчасний скринінг померла. Це приклад з Америки. І так, створення оцього гостинного інклюзивного середовища. Як ми можемо це зробити? Коли представники ЛГБТ-спільноти, вони заходять до медичного закладу, вони шукають от сигналів, як я можу знати, що цей заклад дійсно є толерантним. Це може бути будь-що. Наприклад, у вас, як правило, в кожному медичному закладі є куточок, де якась інформація розповсюджується. Там рекламна, профілактична, інформаційна. От серед цієї інформації прийдіть завтра на роботу і проаналізуйте, чи є у вас там інформація про ЛГБТ. Та, якщо немає, обов'язково покладіть, бо це буде говорити про вашу відкритість, що ви розумієте, що серед ваших пацієнтів можуть бути різні люди. І хтось на це не зверне уваги, але працівники спільноти це побачать. Можливо, десь у вас будуть якісь емблеми, наприклад, веселкові. Веселка – це прапор, такий елемент прапору ЛГБТ-спільноти. Да? Не знаю, наклеєчки або там дружні до ЛГБТ. Знову ж таки, хтось з людей, хто не в темі, вони на це не звернуть увагу, але працівники спільноти це побачать і звернуть це увагу. Як ви можете ставати дружнішими, відкритішими до ЛГБТ, що допоможе медичному закладу? Перше – це залучення керівників і впровадження політик рівності та недискримінації на робочому місці. Всі мають знати, що якщо вони працюють з ЛГБТ, бо знову ж таки в нас є випадки, коли лікарі відкриті до ЛГБТ і мають знову ж таки певну стигму або дискримінацію серед своїх колег через те, що вони працюють з представниками ЛГБТ-спільноти. Да, тобто є політики, які забороняють, які впроваджують рівність та дискримінацію на робочому місці до всіх. Включення поняття ключових груп, зокрема там ЛГБТ, політики медичних установ. Тобто ми знаємо, що це наша цільова група, ми з нею працюємо, ми розуміємо, які медичні потреби має ця група. Включення в анкети, бланки первинного огляду та історії хвороби, запитань про ключові групи населення в толерантній формі. А ми з вами питання, які можуть бути, розглянули вище. Тобто всі ці питання ви просто можете додати до своїх анкет.
Включення інформації про здоров'я ключових груп в сам бюлетні та інші розвиткові інформаційні матеріали. Тобто пишіть інформацію не лише для загального населення. Навчання медичного персоналу особливостям, як працювати з ЛГБТ-пацієнтами та іншими представниками ключових груп. Використання толерантної лексики – це взагалі такий must-have, це обов'язково, і недискримінаційних форм звернення і взаємодії з пацієнтами. Рахування потреб ключових груп у комплексі медичних послуг. Ну, наприклад, коли заклад робить якісь комплекси скринінгів, да, там, чи враховуєте ви те, що це можуть бути представники спільноти? І, можливо, туди якийсь додатковий скринінг треба включити і прямо і зробити такий окремий пакет для представників спільноти. Залучення персоналу з ключових груп, тому що це дасть можливість вам знати краще потреби спільноти. І повірте мені, серед ваших колег, колежанок, звичайно, є представники ЛГБТ-спільноти, бо представники спільноти є в будь-якому місці, в будь-якому там, прошарку населення, в будь-якій професії, але, звичайно, через цю стигму і дискримінацію вони, як правило, закриті і не відкриваються про свою сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність на роботі, бо за це їх можуть звільнити через те, що немає оцих якраз політик, да, оцього першого пункту, політик про рівність та недискримінацію. Наступний пункт – оцінка якості обслуговування шляхом соціального опитування пацієнтів. Да? Чи надали вам якісну інформацію, чи були з вами толерантні. І це не для того, щоб посварити, це для того, щоб змінюватись і розвиватися. От нам потрібно від таких радянських норм іти, да, опитування і зворотній зв'язок з клієнтами – це не про посварити. Це якраз для розвитку і вдосконалення нас, як закладів, як представників клієнтів, представників надавачів послуг. І налагодження співпраці з неурядовими організаціями, що надають послуги та якусь там допомогу для чоловіків, що займаються сексом чоловіками, транслюдям і іншим представникам ключових груп населення. Зокрема, наприклад, я вже сьогодні вам розповідала про точку опори громадську організацію та її проєкт «Дружній лікар», з яким я теж вже багато років співпрацюю. І ось безпосередньо сайт дружнього лікаря, якщо вам потрібно буде переадресувати своїх клієнтів або пацієнтів, або для надання допомоги, або для пошуку дружнього фахівця чи спеціаліста, в нас є прям перелік дружніх спеціалістів за різними профілями на сайті, або для тестування самостійного чи з лікарем, ви можете переадресовувати своїх клієнтів на цей сайт. Ну і, звичайно, там послуги психолога зі мною. Все це, ну, більшість із наших послуг є безкоштовними. Якщо це входить там тестування на ВІЛ, консультація психолога – це безкоштовно. Переадресація там до лікарів – все залежить уже від специфіки, якщо де цей лікар працює, які умови, там уже буде в кожній ситуації окремо. Ой, я щось на те нажала. І так, да, дякую за відразу сайт, які в нас активні всі. І щоб вас сильно не затримувати і бути для вас все-таки корисною, які у вас є питання, це основна інформація, яку я вам хотіла дати. Звичайно, специфіки набагато більше, можна говорити про це не одну годину і навіть не один день, але те, що змогла там за годину дати таку вижимку основної інформації, я вам розповіла. Будь ласка, задавайте свої питання, я з радістю на них відповім. Зараз я гляну, які в нас ще були питання в анкетах. Я деякі включила в презентацію, деякі ні. Так, про університет я розказала. Що можливість співпраці з дружніми лікарями в контексті реформ. Дивіться, якщо ви є там лікарем з якогось напрямку, і ви дружні до ЛГБТ, і ви хочете, щоб інформація про вас була розміщена на сайті «Дружній лікар», ви можете написати звернення, адміністратор проєкту надасть вам там інформацію, заповнення анкети, розглянуть вашу анкету, да, чи є потреба в фахівцях такого напрямку в такому місці, чи дійсно там ви дружні, і інформація про вас буде розміщена на сайті. Якщо потрібно буде консультація лікаря-ендокринолога, до вас можна скерувати. Звичайно, в нас на сайті є, у нас є гінеколог-ендокринолог, який надає консультації.
для ЛГБТ і саме для трансгендерних людей. Абсолютно, ви можете там подивитися за профілем, там знайти, або можете написати мені особисто. Я теж пораджуся з колегами, і ми там скажемо, до кого можна звернутися. Так, дивлюся, поки ви пишете свої питання, дивлюсь, які ще були. Так, щодо відео та буклетів про оптимізацію процедури залучення представників ЛГБТ-спільноти до послуг. В нас є, наприклад, там відео про дружній лікар, здається, воно просто є в доступі. І я зроблю просто підбірку, наприклад, наших модулів, які в нас вийшли «Дружній лікар», і ми зробимо розсилочку, якщо це можливо. Там хай мені адміністратор якось підморгне або напише, не проблема, ми супер. Ми це зробимо. Ця інформація є відкрита в доступі, але щоб не шукати в інтернеті, ми просто скинемо вам або посиланнями, або файлами. Процеси перенаправлення, які не в системі, наприклад, психотерапія. Ну, ми завжди працюємо за рекомендаціями. Тобто, якщо до нас звертаються клієнти, або в нас не пацієнти, вони кажуть, нам от потрібен такий-то фахівець в такому-то місці, або там онлайн, з такого-то питання порекомендуйте когось, хто буде апріорі толерантним. І ми, звичайно, або з нашої бази когось рекомендуємо, або запитуємо також у колег, кого ми можемо порекомендувати. Якщо ми говоримо про Київ, то є дружні психіатри, навіть не просто психотерапевти, да, багато є дружніх, можна до мене звертатися, а є психіатри дружні, в Запоріжжі є дружні психіатри, і там щодо інших міст мені треба, якщо є якесь конкретне місце, треба уточнювати, але я думаю, що зможемо в цьому допомогти. І так, і питання про підлітків, воно не належить до питання орієнтації підлітків і взаємопорозуміння між підлітками і батьками, воно не в контексті сьогоднішньої нашої лекції, але якщо ми вже будемо там робити якусь розсилку, я подивлюся, які матеріали в нас є для батьків, і просто додам це в матеріали розсилки. Але це інша тема, це складно, про це потрібно говорити. От, можливо, ми просто заплануємо інший вебінар, де буде саме про сексуальну орієнтацію, про підлітків, про батьків, що мають дітей, ОСПТ, і про це поговоримо. Так, якщо питань немає, напишіть мені, будь ласка, від 1 до 10, чи була інформація для вас корисною, чи задовольнила вона ваші потреби, та 1 не задовольнила, 10 задовольнила, чи там був цей час, проведений зі мною, з нами, корисний для вас. Дякую. Дякую. Якщо є якісь там додаткові питання. Емейли мої є в презентації зараз. Чого вона в нас не працює? Будь ласка, мої контакти. Ну, або через сайт «Дружній лікар». От, або можете нам на сторінку в Фейсбуці писати «дружнілікар.опора». Завжди мої колеги відповідають. Так, добре, якщо у вас є якісь особисті питання, які ви тут не озвучили через якісь певні причини, вам було некомфортно або не встигли, будь ласка, ви можете написати, і ми обов'язково відповімо на всі ваші питання. І так, я дуже дякую вам, що ви в вихідний день виділили час, провели його з нами. Маю надію, що ви отримали корисну для себе інформацію, або принаймні інформацію для роздумів. Тому гарного вам вечора, відпочивайте. Дякую вам за активність, за те, що ви були включені, і за небайдужість до теми ЛГБТ, і за ваше бажання бути толерантними до представників ЛГБТ-спільноти. Всім гарного вечора, відпочивайте. Рада була з вами його сьогодні провести.